розвиток освіти, медицини та відновлення інфраструктури. Про свою роботу у 2021 році прозвітували прикарпатські депутати від політичної партії «Слуга народу». Зустрілись народні обранці у Долинській міській раді в рамках всеукраїнського великого звіту. Народний депутат України по 86-му виборчому округу Олександр Матусевич зазначає, одним із найважливіших проривів для Долинщини стало будівництво доріг. Та головним напрямком роботи для народного обранця є екологія. Це закон про державний екологічний контроль. Дякую колегам, був прийнятий в першому читанні. Цей закон дозволить, надасть безпосередньо права державної екологічної інспекції працювати. У нас є в області, в тому числі, багато прецедентів і прикладів, коли державну екологічну інспекцію не допускають на перевірки. Також закони про обіг пластикових пакетів, напрацювання закону про промислове забруднення – це також дуже важливий законопроект, який треба приймати в 2022 році. Також про свою роботу у парламенті прозвітувала й народна депутатка України та голова обласної організації партії «Слуга народу» Олена Вінтоняк. У своєму виступі вона окреслила проведення земельної, судової, пенсійної реформ, реформу децентралізації та обговорили реформу у сфері містобудування. Окрім законодавчого напрямку, розповіла, що попереднього року їй вдалося залучити близько 25 мільйонів гривень на розвиток освітніх, спортивних та медичних об'єктів області. Це обласна клінічна лікарня, 8,5 мільйонів на ремонт торакального відділення. Це дуже важливо, тому що в торакальне відділення якраз власне потрапляють люди після наслідків легеневих хвороб. Також ми змогли закупити на суму понад 2,5 мільйона обладнання для дитячої обласної лікарні, що дуже важливо, оскільки змогли закупити ультрапортативний УЗД-апарат, дуже сучасний неонатальний кювез, правильно називається, завдяки якому можна виходжувати передчасно народжених дітей. Все це обладнання, зазначає Олена Вінтоняк, вже використовують у відділенні дитячої неонатальної реанімації. Також майже півмільйона гривень народна обранниця залучила на ремонт гімнастичної ями та закупівлю сучасного обладнання для Івано-Франківської ДЮСШ Олімпійського резерву №1 зі спортивної гімнастики. А ще 4,5 мільйони на забудову дитсадка «Подоляночка», що в Івано-Франківську. Не оминула нардепка й 86-й округ, куди спрямувала близько 900 тисяч гривень на освітні заклади. Зазначимо, в рамках президентської програми «Велике будівництво» торік був добудований корпус у Вишківській школі.